медичні засоби для оперативних втручань при складних переломах передали травматологічній службі області. Начальник Черкаської ОВА Ігор Табурець зауважує, цей черговий цінний вантаж отримали від наших друзів-литовців. Сьогодні ще один видатний день для безпосередньо травматологічного відділення і для взагалі травматологічної служби Черкаської області. Завдяки нашим литовським друзям ми сьогодні отримали гуманітарну допомогу. І наразі це металеві фіксатори, гвинти, пластини, анкера. Це ті медичні засоби, за допомогою яких проводяться складні оперативні втручання з фіксацією кісток, складних переломів для остаточного завершення лікування пацієнтів, які постраждали, захищаючи нашу батьківщину. Надзвичайно потужний внесок. Це вже не перша, навіть і не друга серія допомоги обсягом близько 200 тисяч євро. Я думаю, що хлопці, яким ми допоможемо таким чином, вони знову будуть в строю. Наші лікарі тепер зможуть ще якісніше надавати допомогу травмованим, відзначив посадовець. А навантаження на травматологічну службу зі зрозумілих причин наразі суттєве. За таку стабільну підтримку подякували громадському діячеві й журналісту Андрюсу Тапінасу. ЛАІС ВЕСТВ і литовські громадськості.